Понівечені дахи, вибиті вікна, розбитий шифер. Такий вигляд має Білозірка, що на Миколаївщині після російського вторгнення. Місцева жителька Олена говорить, не могла повірити, що повномасштабна війна таки почалась. Уїхали в мартомісяці зі бойовими діями, що почали стріляти, так як у нас дітки прийшлось вивозити. А приїхали вже в ноябрі місяця. У мене залишився тут чоловік. Ми вже з дітками уїхали, чоловік залишився, йому прям прилетіло. Ось дивана упало, в общем. Чудом залишився жив. Разом зі знайомою несе та складає дрова біля трактора з причепом. Говорить, отримує таку допомогу вперше за час повномасштабної війни. Начальник сільської ради приїхав вчора і сказав, що на будинок буде 2 куби дров людям допомагають. Ну, то сьогодні вже всі знали. Ми написали заяву нашому соціальному роботнику. Соціальний робітник нам видає. Жінка каже, будуть економити, адже зазвичай такого запасу вистачає на тиждень-півтора. Та й за це вдячна, оскільки раніше дрова доводилось купувати. Розвести деревину людям до подвір'їв допомагають жителі села на власних тракторах, а також техніці місцевого фермера. На Первомайську громаду державою було виділено 700 кубометрів дров. Це було враховано люди, які проживали на період часу бойових дій в громаді. Дровами почали забезпечувати десь наприкінці осені. Людям, які не отримали дров за держпрограмою, видавали деревину та брикети, передані волонтерами. Жителям Білозірки паливний ресурс почали видавати 7 лютого. Туди завезли 122 кубометри дров для 61 домогосподарства. Це в першу чергу були соціальні категорії: багатодітні, малозабезпечені, інваліди, одиноко проживаючі і 70+. Наразі триває отримання ще додаткової партії дров, про яку ми отримання якої ми написали додаткового листа, збільшили ліміти, і до кінця цього тижня ми ще десь близько 300 кубов заберемо. Оскільки люди повертаються в села, то ймовірно надалі буде необхідність у збільшенні обсягів дров, каже Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.